рушники, пральний порошок, зубна паста. У прифронтовому Нікополі стартувала видача гуманітарної допомоги. Цього разу сімейні набори. Їх видають родинам з неповнолітніми дітьми. Жінка не може робити, у нас відзіпні. Я сам працюю. Производство трошки впало. Гроші зовсім другі. Ми отримали продуктові набори, потім ми перевели їх у кошти. А зараз ця гуманітарка, ми вже на молодшого отримали, там нема продуктових наборів, там чисто сімейний набір. Вода. Мила, шампунь, і так поїхала. За гуманітарною допомогою прийшли десятки людей. Та черги розігнали вибухи. Коли потрібно укриття, можна спуститися до укриття. Волонтери розповідають, у тиші пропрацювали всього за 3 години, а потім кілька потужних вибухів за 30 хвилин. Що маємо, то маємо. В таких умовах часто доводиться працювати? Буває таке. Були небезпечні ситуації? Ну, особо не було. Але гупає часто під час? Ну, була. Поки волонтери працюють під звуки вибухів, дехто з місцевих ховається в укриття. Близько біля цього району. Наскільки це часто таке? Ну, доволі часто буває. Раз в 2 часи і в час, і день, і ніч, це круглосуточно. Інтенсивність. Так. А ті, хто залишився на вулиці, намагаються визначити рівень небезпеки. Треба лягти або десь заховатися. А якщо десь там далече, то спокійно можна йти, але трішки пришвидшити додому, пришвидшитись. Та попри чергову російську атаку, видача гуманітарної допомоги триває. Якщо є дитина до 17 років, то ми видаємо гігієнічний набір. Сьогодні ми плануємо охватити десь 450 сімей. У Нікополі нині проживає приблизно 5 тисяч дітей, говорять волонтери. Місцеві запевняють, така гуманітарка для них вкрай необхідна. Підтримка благодійників допомагає вижити у місті, обстріли якого не вщухають ні вдень, ні вночі. Ми тільки вийшли з дому і вибух, але ж ми пішли, тому що ми вже такі незламні люди, нікопольці, вже привикли к такому, вже треба вперед і вперед. Страшно, звісно, але ми сильні, видержимо, побіда буде за нами. Аймін Арнаут, Ніколь Савченко, Іван Лібецький, Open News, телеканал «Відкритий».